уроку. Следует судья Орджоникидзевского районного суда МИЦ Запорожья Соболева за участью секретаря судового засідання Назаренко, прокурора Сердюка, слідчого Міщенка, підозрюваного Комаренко, захисника адвоката Щербень, потерпілих Ждана, Ждан, представника потерпілих адвоката Ляпіна, розглянувши в судовому засіданні клопотання слідчого управління головного управління Національної поліції Запорізької області Міщенка про застосування запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту відносно Комаренка Олега Георгійовича. 30 червня 1963 року народження громадянина України, маючого вищу освіту, маючого на утриманні малолітню дитину та батьків похилого віку, неодруженого, проживаючого за адресою міста Запоріжжя, вулиця Європейська, будинок 16, квартира 18, раніше несудимого, підозрюваного у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України, постановив клопотання захисника адвоката Щербень про застосування запобіжного заходу у вигляді особистої поруки залишити без задоволення. Клопотання слідчого управління Головного управління Національної поліції Запорізької області Міщенка задовольнити частково. Застосувати до підозрюваного Комаренка Олега Григоровича 30 червня 1963 року народження запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, заборонивши в період часу з 22 години до 6 години ранку наступного дня залишати житло за адресою міста Запоріжжя, вулиця Європейська, будинок 16, квартира 18, з 21 серпня 2020 року до 17 жовтня 2020 року включно. Покласти на підозрюваного Комаренка Олега Григоровича такий обов'язок: з'являтися до органів досудового слідства і суду за першим викликом у призначений час, повідомляти слідчого, прокурора чи суд про зміну свого місця проживання або місця роботи, утримуватися від спілкування з працівниками добової ГАІ, свідками та потерпілими у кримінальному провадженні, здати за наявності на зберігання свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд з України, роз'яснити Комаренко, що відповідно до частини 5 статті 181 Кримінального процесуального кодексу України працівники органу Національної поліції з метою контролю за поведінкою підозрюваного, обвинуваченого, який перебуває під домашнім арештом, мають право з'являтися в житло цієї особи, вимагати надавати усні чи письмові пояснення з питань, пов'язаних із виконанням покладених на неї зобов'язань. В разі невиконання покладених обов'язків до нього може бути застосований більш жорсткий запобіжний захід.